А мені подарунок такий зробили. Подарували мені монахиня, та з якою я познайомилась 4 жовтня. Подарували мені рукавичку, масло від преподобної Єлени Київської Флоровської. Да, книжечки я собі купила. Зараз покажу рукавичку. Бачите подаруночок? Такий свята мені подарила преподобна Єлена Флоровська на мощах. Не можна приложити тканину можна, а фотографувати не можна, тому я не фотографувала, але з собою все взяла. Ось це лежить.